Правоохоронці отримали інформацію, що під час відбування покарання він не став на шлях виправлення, а навпаки висловлював наміри продовжити свою злочинну діяльність після того, як звільниться з місць позбавленням волі. У зв'язку з цим було прийнято рішення про видворення його за межі України, а також про заборону до в'їзду на територію нашої держави сроком на 3 роки.